Наразі купівлю-продаж квартир ускладнює ситуація з закриттям демографічного реєстру через війну, каже власник агентства нерухомості у Хмельницькому Євген Анікін. Якщо в квартирі прописані діти або інваліди, цю вже квартиру так само на сьогоднішній день продати не можна. Від початку війни попит на житло впав, ціни з того часу не зросли, каже Євген Анікін. Основні покупці, які бажають придбати житло – переселенці, але вони орієнтуються на вторинний ринок житла. Вже з ремонтом, тобто, що людина приїхала і хоче купити, щоб зразу жити. Вигідніше на сьогодні купувати житло на первинному ринку, каже Євген Анікін. Квартира без ремонту обійдеться дешевше. В обласному центрі ціна на житло коливається від 16 400 до 25 тисяч гривень за квадратний метр, залежно від забудовника. На сьогоднішній день, якщо вкладатися для себе в нову будову, то це досить вигідно, тому що, наприклад, двокімнатна квартира десь виходить, якщо в долари перерахувати, це десь 30 тисяч доларів можна взяти там в районі 70 квадратів двокімнатну квартиру. З 10 людей, які планують купити чи продати квартиру у Хмельницькому, на камеру говорити ніхто не погодився. Пояснюють, під час воєнного стану не хочуть публічно говорити про наявність грошей чи майна. Голова відділення нотаріальної палати у Хмельницькій області Аліна Оксанюк говорить, державний реєстр речових прав на нерухоме майно відкрився 6 травня. Звертаються люди, хочуть купити ті, хто раніше мав укладені попередні договори, договори завдатку, і які вже були налаштовані на придбання квартири, вони, звичайно, їх почали оформлювати. Аліна Оксанюк каже, відділення нотаріальної палати не веде загальної статистики, скільки договорів про купівлю-продаж нерухомості уклали нотаріуси області від 6 травня. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.